Двоє росіян попросили політичного притулку в Україні. Чоловіки самостійно приїхали на кордон з нашою державою. В пропускному пункті Гоптівка на Харківщині заявили прикордонникам, що їм потрібен захист, адже в Росії їх переслідують за сфабрикованим кримінальним провадженням. Самі шукачі притулку – ще нині діючі співробітники російської поліції. Прошу політичного убежища в Україні, тому як моїй житті і житті моїх близьких угрожає опасность в связи с моей профессиональной деятельностью, связанной с пресечением преступлений, связанных с незаконным оборотом наркотических средств. Чоловіки заявили, що справу проти них відкрили після того, як вони затримали чоловіка, якого підозрювали в розповсюдженні наркотиків через аптеки в районі, де працювали поліцейські. Підозрюваний же ніби мав впливових покровителів у владі, і тому почалося їхнє переслідування. Чоловіки сподіваються на притулок в Україні, захист від російського слідства. Прикордонники заяву прийняли, зараз з'ясовують, наскільки взагалі можна вірити цим двом російським поліцейським.